В Петровщині мікроавтобус Volkswagen розчавив нетверезого пішохіда. Смертельне ДТП, в якій загинув 26-річний молодик, сталося серед білого дня в місті Кривий Ріг. У поліції зазначають, за кількадесят метрів від аварії є світлофор, але хлопець чомусь його проігнорував і вирішив перебігти дорогу в іншому, забороненому місці. Такої легковажності восьмисмужна магістраль не пробачила. Свідки фатального наїзду твердять, після усвідомлення того, що пішохід не дихає, в кермувальника буса стався нервовий зрив. Підбіг. І на коліна впав, і трогав його. Плакав, там щось приговарював до нього. Він загинув зразу. Того, що скоро приїхала, то вже він вже мертвий був. Якби пішохід переходив проїзду, ну, частину по пішохідному переходу, і на дозволений сигнал світофора, такої дорожньо-транспортної пригоди могло б не стати.